Ми сьогодні говоримо про те, що Україна і Росія – це абсолютно різні країни, і ганьба тим, хто порівнює і ставить знак рівняння і називає Росію, Україну братніми народами. Ми сьогодні намагаємося проаналізувати відмінності Конституції України і Конституції Російської Федерації. А для вас в чому є різниця між Україною як державним утворенням і сусідньою територією, яку теж називають державою? Ну, в першу чергу, хочу зауважити, що Україні, як писав свого часу Іван Мазепа, «Оль горе тій чайці небозі, що збило гніздо на битій дорозі», Україна – це держава, що знаходиться в межах європейської цивілізації. На схід від нас – євразійська цивілізація, на південь – за морем, ну, ісламська цивілізація. Тому ми з вами знаходимося на перетині цивілізаційному. І зрозуміло, що порівнювати, наприклад, європейськими якимись визначеннями те, що існує там в Росії, так, чи, наприклад, те, що в Туреччині, так і грубо говорю, це не підлягає, власне, самому визначенню те, що ми термінологічно навіть не сходимося в багатьох моментах. Ну, тобто, права людини в Україні це означає одне, а в Росії права людини – це коли тебе не заарештували, і вже добре. І тому ми, коли порівнюємо їхнє законодавство і наше законодавство, то зрозуміло, що вони намагаються його, ну, власне, демократизувати. Ніхто не скаже, наприклад, що насправді совєтська конституція була найдемократичнішою, однією з найдемократичніших конституцій в світі. Але питання, чи виконується буква закону, чи існує дух закону, чи існує тоталітарна система, яка маніпулює європейськими цінностями. І як ми бачимо на екранах «Україна-24», ми бачимо, що насправді це ж арешти людей. І протизаконні арешти, які пов'язані з невиконанням низки, власне, Конституції Російської Федерації і низки законів про міліцію, про поліцію, їхній закон, так, про, власне, перешкоджання участі в акціях волевиявлення. Тому ми маємо з вами чітко зрозуміти, термінологічно у них існує конституція, закон, у них існує в лавровській промові, вимові, так, дотримання міжнародних стандартів. Але це євразійська країна, яка буде 100 разів натягувати на себе, скажімо так, фрак, але все одно з-під цього фраку буде стирчати ця імперська шинель, яка, власне, диктує правила гри в 20-21 століттях в Росії. Пане Олександре, але яка подія стала тригером того, що від найдемократичнішої конституції ми зараз бачимо те, що є в Росії? Очевидно, що люди виходили на протести, але якщо це не так масово, то людей все... Ну, влаштовує, можливо, не всіх, як ми з'ясовуємо, однак, от які події, на вашу думку, дійсно змінили хід цієї конституційно-демократичної, здавалося б, історії? Пані Марія, ви знаєте, ви зачепили питання в цілому розуміння ситуації у нас і в Росії. І тут дві хвилинки поясню. Грецькою мовою був термін «рав», який позначав людину незалежну, а людину без майна. І от якщо у вас є майно, наприклад, ми говоримо про українців, європейців, цьому, якщо у вас є майно, то ви намагаєтесь забезпечити його збереження. А відповідно, ви домовляєтесь, відповідно, ви створюєте закони, у вас є гарантовані підпис, печатка, все, що, власне, гарантує вашу приватну власність. І будь-який європейець розуміє, що революція, тимчасова окупація не забере у нього майна, бо ми з вами живемо за законами, які почали ще з Римської імперії, так зване римське право. І в Росії існує кріпосні, які існували в Російській імперії, на Московському царстві, чи колгоспники, так? Це теж система, власне, кріпосних. І у них немає розуміння, що таке приватна власність, а вже розуміння, що таке закон. І скільки б їм не пояснювало, вони все одно будуть жаліти, що хазяїн десь пішов, хазяїн не наказав. Тому зрозумійте, що ми говоримо взагалі не про, ну, знаєте, не про меншовартості, ми не ображаємо інші народи. Просто от вони такі, вони не знають, що таке закон. В них немає закону. Він може бути писаним, але він не, власне, не дотримується. І тому, коли сталінська конституція вважалася там найдемократичнішою в світі, за юридичною логікою, так, за наукою, юриспруденцією, але чи дотримувалась вона? Ні. Тому що питання не тільки в державі, чи може держава бути гарантувати Конституцію, але чи дотримуються законів, власне, громадянин Російської Федерації.
І тут ми сходимо величезне взагалі питання в цілому, чи потрібні закони тій державі, яка живе в тоталітарному суспільстві вже півтора століття майже. І от тут питання в іншому, їхній ментальності. І коли ми намагаємося говорити слово «президент» і думаємо, що це те, що притаманне всім європейським державам, так, європейської цивілізації, в тому числі Штатам, то у них президент – це господар. Він може називатися хан, він може називатися ерцгерцог, він може будь-як називатися, але це не означає, що цей термін буде відповідати посаді Путіна, чи його наступника, чи його попередника. Це по суті, цивільна імперія, без імператора, але з пожиттєво обраним керівником. І коли росіяни говорять або висловлюють власну мрію про те, що найближчим часом Росія перетвориться на демократичну республіку, да, або на країну з демократичним устроєм, то ми розуміємо так само, що це утопія найближчим часом? Ну, звісно, пане Олеже, ви знаєте, бо вони ж, подивіться, їхня федерація складається з республік. Але чи є вони республіками, так? І от тут питання, наприклад, так, Татарстан проголосив про свою незалежність з 91-му році. Він був тією країною, яка мала війти в складі СССР, утворити ще одну 16-ту республіку. І що? В 93-му році вони забили. Чеченська Ічкерська республіка проголосила свою незалежність в 91-му році. І до 2000 року ми пам'ятаємо, що це було дві військові кампанії. Військова кампанія, це говорять вони. Дві війни, які точилися проти чеченського народу. Але всі гарантії Чеченської республіки були присутні, що вона може стати незалежною. От і питання, чи є у них за назвами якийсь насправді механізм? Чи цей механізм не передбачається системою? Я відразу відповім, система імперії не передбачає жодних механізмів. Все є імперські цілесапоги. Подивіться, якщо вони сьогодні, дуже хороший приклад, який, на жаль, не використовують наші українці, коли, знаєте, їм починають засипати росіяни, що укри викопали Чорне море, так, українські мамонти. Давайте перше питання, яке ви ставите росіянам. Всім, що означає ваш прапор? І буде величезна пауза, бо їхній прапор нічого не означає. Це пригорнутий прапор Нідерландського флоту 18-17 століття. То і от питання цінностей, це банальний припис прапора, тому що вони імперія, у них немає колективних цінностей, у них немає колективних позитивістських образів. Їхній прапор нічого не означає, але вони створюють логічну базу. Вони вбирають за прапор, вони б'ються за прапор, вони пишаються триколором цим. Але що він означає? Нуль. Але так само вони вмирають і за ідеологемою, та за Росію. Але при цьому запитає росіянина, а що таке росіянин? Хто він такий? Він не дасть відповіді, тому що росіянина як етноса, чи існує він там? Не існує. І справді, в 91-му році, коли Борис Ніколаєвич Єльцин сказав, як мені звертатися до соотечественників, согражданів, ми сказали, давайте вигадаємо термін. І вигадали термін. Росіяни. Тобто, це ж ті самі люди, які в 80-х роках, на початку 90-х, дивились ті самі мультики, що і ми. Той самий там Дісней по п'ятницях, ті самі коти Леопольди, Мікі Мауси. Начебто виховувалися в єдиному якомусь зосередженому культурному середовищі. Але ми бачимо, наскільки росіяни відмінні в ментальному відношенні. І тут питання, що дійсно і українців, які з 91-го року жили там і були, власне, промиті мізки, так що сьогодні родичі ще до одному дзвонять і не можуть впізнати своїх вінничан, хмельничан, грубо кажу, які там служили в армії, залишилися в Росії. І разом із тим, якщо вони не будуть впихувати цю от ситуацію, пов'язану там, з русським міром, так, з цими всіма побєдобєсіями, тоді на цих територіях виникнуть питання у тих людей, які живуть на своїх територіях етносів історичних, де у них є своя культура, своя мова, своя релігія, це Дагестан, чеченці, це Тува, це Татарстан, це Бурятія, це інше, це Саха. Вони запитають, чому ми маємо вчитися російською мовою, чому президент вітає всіх з Пасхою від патріарха Гундяєва. І, власне, про що я говорю? Насправді, коли ми звернемо увагу на їхню ментальність, то побачимо, що вони насправді це величезне ідеологічне з 91-го року симбіозом, який пов'язаний
різними акцентами, так, які абсолютно не мають під собою жодної підстави. Тобто ми говоримо, що вони можуть там говорити про прапор, вони говорять про русський мір, про православ'я. Але насправді за цим всім відсутнє розуміння, для чого вони воюють в Україні. Так? Це ж те саме, що означає їхній прапор. І коли ми говоримо, що там виступає їхній президент, ви подивіться, яка навколо розпуск. Це ж імперська традиція. Так, вони можуть дивувати, вони можуть говорити про другу армію в світі, вони можуть говорити про сильну політику. Але це слова, які притаманні всім імперіям. Тобто вони створюють образ свого величия. І це от, ця напищеність, насправді, з неї ж нема підстав. Тобто за позолоченими куполами, за позолоченими дверима немає економіки. І якщо держава... Є дерев'яні конструкції МЖО. Власне. Ну і ви знаєте, можна ж багато говорити про все це. Коли, грубо кажучи, це ядерна країна, яка запустила в космос людину, так, першу людину, але не спромоглася зробити жіночих прокладок за весь час існування, то не папір випускати почала в 80-х роках. Перепрошую, до чого це? Ви хизуєтеся своїми винаходами, а не те, що ви розібрали Фіат, зробили Запорожець, так, або розібрали Мерседес, зробили Победу. Не треба цього, бо це все насправді дуже банальні питання. Чи здатна країна зробити щось для людини? І коли вони в 74-му році запустили пральні машинки в кожний дом, так, можна було брати вдома тепер, то американці сказали, а ми запустили персональні комп'ютери до кожного дому. І от де межа цієї людяності?